Шкода тварин, але покусаних людей шкода ще більше. Така нині позиція міської влади. Зараз комунальники з допомогою дохових трубок з отрутою усипляють собак без хатчинків просто на вулицях. Спосіб зовсім негуманний, обурюються захисники тварин. Аби почути всі за та проти, у Рівному влаштували громадські слухання. Комунальники кажуть, бродяг усипляють гуманним і безболісним способом. Захисники тварин обурюються і на методи, і на окремих мисливців. Коли йому робиш зауваження, він таким матом тебе покриває. І я йому кричала, говорю, це домашня собачка. Його це домашня, в нього немає домашніх і не домашніх. Які там попадаються, всі вони йдуть в його машину. Я говорю, а є ж указ президента, коли чого ви на очах дітей, їх отак от мучите цих собак. Він мене послав і президента. Ну, правда, то ще при Ющенку. Медики говорять цифрами. Тільки з початку цього року з укусами собак до лікарні звернулось більше сотні людей, значна частина з яких – діти. Любителі собак на це відповідають, що не всі укуси були зроблені саме бродячими псами. Є тут і частка домашніх. Влада Рівного бачить вихід із ситуації у створенні комунального притулку. Міський голова запевнив, що після найближчої сесії міськради робота над притулком таки почнеться. Вже й кілька місць для цього підшукали, але поки не називають, бо не визначились остаточно. Захисники тварин цьому радіють і хочуть, щоб у притулку собак стерилізували і потім відпускали. Я розумію, що якусь частину відловлених тварин нам прийдеться присипити. Так, я погоджуюсь. Є хворі, є агресивні, є великі страшні, їх люди бояться, да, доведеться. Але всіх інших можна стерилізувати, і ми, у нас, по-перше, не гумовий комунальний притулок. Ми не можемо забрати всіх. У міського голови бачення подальшої долі собак дещо інше. Володимир Хомко категорично проти, щоб після стерилізації та щеплень чотирилапі без хатчинки знову йшли на волю. Я не погоджуюсь, поки що мене не переконали з тою думкою, що собак після того треба випускати в місто. Я не можу змиритися з тим, що собаки мають вільно ходити по місту. Я ще раз кажу, коли я бачу зграю собачу, а їх багато в місті, я сприймаю це як своє недопрацювання. Місто повинно бути стерильне, собаки повинні бути на поводках і з намордниками, і з хазяєвами. За приблизними підрахунками, утримання притулку щомісяця бюджету міста обходитиметься у 35-40 тисяч гривень. Іван Марчук, Андрій Якубчук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».